11:30. Хмельницький майдан Незалежності. Поки на головній сцені владці вітають хмельничан та жителів області з Днем Незалежності, за сценою півсотні дівчат очікують на свій вихід. Дівчата – учасниці проєкту «Нація», який на День Незалежності презентували у Хмельницькому моделі, одягнені у автентичний український одяг кінця 19 століття. На Юлії Гудковій – весільне вбрання Новгород-Сіверського району Чернігівської області, якому понад 100 років. На нас діти – наша історія. В цьому бути – це, ви знаєте, це як одягаєш якусь енергетику на себе. Цього віку, того моменту, того періоду, що був. Подивіться, які ми всі гарні. Всі гарні дівчата, які представляють гордість української нації. Я думаю, ці костюми і ми – це є особливість цього показу. Учасниця проєкту «Нація» Аліна Коник також одягнена у весільне вбрання. Цей національний одяг притаманний Івано-Франківській області. Костюм світської дами такої, тому він виглядає дуже так дорого і він вважається весільним костюмом. Тому вінок такий і такі от ленти ще пришиті на ньому, таке все. Ну, йому більше 100 років. Представлений у колекції і дитячий одяг. Його примірила на собі хмельничанка Марія Українець, яка сьогодні у День Незалежності святкує своє 11-річчя. Це Одеська область, Кадимський район. Він мені дуже подобається. Тут дуже багато всяких вуз. Мені мали теж одягати вінок, але не змогли, бо то, що я ще маленька. Показ українського національного одягу налічує 50 строїв. Вік кожного понад 100 років. «Нація» – це авторський проект хмельничанки Ксенії Малюкової. Його мета – ознайомити хмельничан та гостей міста із автентичним жіночим святковим одягом кінця 19-го, початку 20-го століття. Приватну колекцію українського національного одягу Ксенія Малюкова почала збирати після подій на Майдані 4 роки тому. Я купляла тільки те вбрання, тільки в тих людей, які з радістю віддавали і знали, що я роблю. Проєкт «Нація» вперше в Україні презентували у Хмельницькому. Автор проєкту Ксенія Малюкова каже, планує колекцію демонструвати і в інших містах. Зараз на рахунку хмельничанки 71 український національний одяг з різних куточків країни. Я сама родом з Лисичанська. Друге моє коріння – це мій дідусь. Він з Новоушицького району, село Калюс, звідти родом. Тому я в Новоушицькому строї. Але ж сьогодні я повинна була бути в Луганському строї. Не змогла. Я буду знати, що колекція закінчена тоді, коли в мене буде Луганський строй. Дарина Денисенко, Іван Мовчан. Новини Поділля Центр.